Ну, і з ним був дуже такий смішний пізніше епізод. Це вже працює академія, вже військових тут немає. Я щось ішов туди в бік пам'ятника Сковороди. Взимку була красива зима. Сніг такий, рипить. Ну, і все, знаєте, навіть пляшок побитих, і пластикових стаканів не видно. І так це як в дитинстві йдеш. Не те, що зараз йдеш і огидно все це дивитись навколо, а це снігом все засипано дуже гарно. І раптом від зупинки 62-го автобусу відділяється такий чолов'яга. От у кожусі військовому, в валянках, через плече висить ця коробка, з якими ходять рибу ловити, рибалки зимові, в руках плешня, щоб лід пробивати, червонощоки, в шапці такий, ну, підходить до мене і каже: «Здравствуйте, В'ячеслав Степанович!» Я кажу: «Добрий день!» Ну, але дивлюсь так, не пізнаю. Він каже: «Ви, наверное, мене не узнали». «Так я ж Коровин!» «О, каже Олексій Михайлович, який я радий вас бачити, як у вас життя?» «Та хорошо, я за незалежність, я за незалежність. Адміральська пенсія є? Є. Поросенка завел, рибку ловлю. Все, я за незалежність, мені це подобається. Но більше всього, В'ячеслав Степанович, я благодарен вам». Знаєте, коли це говорить людина, яку я вигнав фактично з цього місця, якось трохи дивно, я кажу: «Ну, а за що мені?» «Ви мене увіковічили». Ну, кажу: «Як це?» «Ну, смотрите», і показує на фронтон цього будинку, де наш герб. «Смотрите, там, ну, ви знаєте, вензель такий, Києво-Могилянська академія, там ще й УЄ. Коровин Олексій Михайлович, я всім показую, що здесь ви оставите мене».